Зниження вартості газу для населення анонсував глава правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв під час виступу на форумі у Давосі. За його словами, європейці вже відчули переваги нового контракту «Нафтогазу» із російським «Газпромом». Невдовзі відчують і українці. Щоправда, до кінця опалювального сезону тарифи на газ для українців точно не зміняться. Ціна зафіксована на рівні 8 тисяч гривень за кубометр. Натомість особисто Олексій Коболєв вже відчув усі переваги своєї посади і не бачить проблем у розмірі його зарплатні та премії. Яким чином можна донести простим нашим українцям, глядачам, потенційним виборцям, донести цю тезу, що це є пропорція, закономірність, коли, скажімо, 8-мільйонні премії Держимордам, перепрошую, і найбідніший народ в Європі? Ну, дивіться, це, на мою думку, є пряма залежність. Тому що, грубо кажучи, ми бачимо, що наш 1%, да, який керує країною, він керує країною, в першу чергу, формуючи правила для своєї вигоди. Тому що, наприклад, в контексті Коболєва, проблема є в тому, що з точки зору документів, я впевнений, що там дуже складно підкупатися. Да? Тобто вони сформували відповідним чином і внесли зміну законодавства щодо наглядової ради, яка визначає ці всі премії, контракти. Тобто з точки зору юридичного, нібито він і нічого... Вітренко і... погоджує Коболєву, Коболєв, да, Вітренко. Абсолютно вірно. Наглядова рада, яка отримує так само кошти, да, і переважна більшість знаходиться за межами нашої країни, її представники, вона погоджує всі ці речі. Але тут є фактор, який називається фактор соціальної справедливості. По суті, ми з вами розуміємо, що з точки зору юридичного, знаєте, якщо юридично не опирається на нюанси справедливості, то це юридично нікчемно. По суті. Тобто, на мою думку, ситуація з Коболєвим, вона є просто цілому показником того, що у нас у питаннях державних фінансів, винагороди ключових чиновників, керівників державних компаній є повний безлад. Якщо тут не навести лад, а це дуже помітно по заробіткам чиновників, наша країна і не стане багатшою, населення не стане більше доходів отримувати, тому що от всі ці люди, вони з'їдають навіть ті невеличкі мізерні кошти, які в цілому у нас наповнюють бюджет. Дякую вам, пане Дмитре. Ну, ми вже так вияснили, що там з точки зору політичного чи з точки зору економічного не підкопаєшся. Ні, з точки зору якраз політичного це абсолютно скандально. Ні, ну, морально, з точки морально, зору юридичного. З точки зору морального аспекту. Чи морально керівнику найбіднішої держави в Європі отримати 8 мільйонів доларів премії? Не знаю, я не панутець. Ви знаєте, але я стою на тих позиціях, що, знаєте, дешева рибка, погана юшка. Коли Тимошенко підписувала свій час газ по 380 доларів, всі отримували мізерні зарплати. Зараз молоді хлопці 8 мільйонів виписали собі премії, але вони газ качають по 160, по 180. Я не знаю, що краще, робити вигляд, що ми всі рівні в бідності, а виходити на вулиці Києва, ось зараз Зеленський там в Ізраїлі є чи був, я їздив на святу землю, гріхи замалювати. То автомобілі там набагато гірше, ніж у українців. Один Геленваген бачив, і то мені сказали, що це, знаєте, це з маєтка Коломойського. Дивіться, і два тобто, крузака. Тобто ви вважаєте, що зарплати керівництва «Нафтогазу» є нормальними? Я вважаю, що якщо з ними вклали таку угоду, воно хтось з ними угоду укладав, це ж не вони самі собі приготували угоду. Але ж є поняття злочинної угоди, несправедливої угоди. Подавайте в суд, що з ним держава неправильно зробила угоду. Передивляйтеся. Так її. Це якраз і те, що і починає... Дивіться, Володимир Зеленський поставив це перед урядом. Ну, давайте, от, уряда, тобто, давайте... От давайте подивимося, як уряд Гончарука виконає завдання президента, яке він йому поставив, коли дав йому другий шанс. Тим більше ви зачепили тему українського газу, газу українського видобутку. Да, видобутку. Я кажу просто про ціну на газ, по якій ми покупуємо. І тому ось я як платник за газ, я приватник, знаєте, я куркульського роду. Тому я плачу за газ і знаю, скільки він коштує. Ось при Порошенко рік тому я платив під 9, по-моєму, 60, а зараз 7,60 плачу. В цьому році я плачу дешевше, ніж рік тому. Я людина, яка сама платить за газ. А тим більше зараз... І наскільки дешевше платить? Ну, на 2 гривні майже. На 2 гривні. Ой, велика знижка. А мені по газу я плачу за всі будинки, вибачаюсь, я в місяць десь на 350 доларів менше плачу. Ну, ви знаєте, є такі поняття, ну, коли, скажімо, доходи. Стиснути українців один орган так, щоб він став синім, таким фіолетовим, а потім, і коли він почне скавуліти, потім трошки попустити, і він буде, коли Бурочковий, скаже, о, супер.
Оце, мені здається, зараз оці 2 гривні, воно, коли ми розуміємо, що весь газ українського видобутку потім перемішується з газом російським, так званим словацьким. Нібито швейцарським через компанію прокладки. Це ж мафія. Це мафія, по суті, сама собі узаконила. Тут я не маю права говорити, що я якусь вашу точку зору... Тоді давайте боротися з мафією, а то ми починаємо дивитися, в кого які зарплати. Так це важливе питання. Так вони мафія настільки нагло, що вони собі зарплатами, це, по суті, узаконена мафія. Тоді у нас наступного разу буде можливість обрати іншу мафію до Верховної Ради. Пане Дмитро, але щось іншу Верховну поки що не видно, щоб хотіли іншу партію обирати. По-перше, ми нікуди заглядаємо в чужі кишені, це наші кишені. Тому що ці люди отримують, працюють на державу, на державні компанії. Державне підприємство. Тобто люди або міністри, якщо ми з вами говоримо про міністрів, вони так само отримують кошти з бюджету. Тобто це наші гроші. Наші гроші, безпосередньо. Ну, бюджет, ще Тетчер сказала, бюджет – це народні гроші. Тому ми маємо право ставити питання про їх доходи. Тому що, коли, наприклад, ми візьмемо, от скандал, наприклад, був не лише з Коболєв, у нас із паном Смілянським скандал, ви знаєте, який зараз отримує більше, ніж його колега, яка керує американською поштою. При тому, що американська пошта, об'єми там не українські пошти. Хтось йому цей контракт запропонував. Я кажу, що вам питання не в Смілянському, питання хтось прописує контракт. Питання політичної відповідальності, в тому числі тих людей, які зараз представляють виконавчу владу. Пан Гончарук і його оточення. Ну, знімуть Гончарука в травні місяці, ну... Я ж кажу, ну знімуть його. І все одно не за те, що його знімуть, що у Коболєва велика зарплата. Мені здається, воно може контроверсійно, але якби, скажімо, 2-3 автоматника в такій чорній формі з балаклавами, з якимись надписами якихось дуже багато тих структур, так званих антикорупційних, просто постояли би під кабінетом, з того ж таки Смілянського чи Коболєва, вони б, мені здається, задумалися і, можливо, навіть добровільно б написали заяву, що їм і не треба, можливо, 8 мільйонів доларів.